Сейчас у нас на связи, напрямую по телефону, министр социальной политики в прежнем правительстве Андрей Рева. Андрей, приветствую вас. Доброго дня. Доброго дня. Как нас слышите? Чудово вас чую. Я хочу спросить, дело в том, что почему именно вас мы попросили выйти в эфир, потому что в прошлом правительстве вопрос финансирования АТР был зоной ответственности именно Министерства социальной политики. Сейчас передали в Минкульт, как мы знаем, но все равно платежи проходили, насколько понятно, и тогда, через казначейство. И я хочу спросить у вас, как вот чиновников, в хорошем смысле слова, со стажем, почему, по вашему личному мнению, человека изнутри системы, вдруг произошел такой инцидент, что не только отказываются, требуют проведения конкурса от нас в оккупированной территории, что невыполнимо абсолютно, но еще и говорят, что все финансирование в период вашего руководства министерством и в период прежнего правительства, прежнего президента АТР было незаконным. Вот как нам это все понимать? Поясните, пожалуйста. В першу чергу я хотів би вибачитися перед каналом АТР, перед кримсько-татарським народом за те, що таке відношення з боку влади України до наших українських громадян і до тих, хто веде боротьбу за територіальну цілісність України і суверенітет, і хто обстоює права корінного народу України. Я хочу сказати, що я відчуваю глибокий сором за те, як от зараз відбувається. І повірте мені, справа не в бюрократичних перепонах, не в позиції державних чиновників, а виключно в політичному рішенні. Як людина, яка працювала міністром і була політичною фігурою, я прекрасно розумію, як приймаються політичні рішення. На жаль, приймають політичні рішення одні особи, а крайніми вони виставляють зовсім інших осіб. Я не вірю в те, що державне казначейство через 4 роки прозріло і раптом побачило якісь там перешкоди до фінансування каналу АТР. Я думаю, що причина в політичному рішенні тих людей, які керують нашими державними чиновниками. І це дуже тривожний сигнал і дуже неприємний. І мені, відверто кажучи, громадянину України соромно перед вами, громадянами України, за такі політичні рішення. Повірте мені, правильно, неправильно, десь щось там і так далі тому подібне. Подавайте в суд, подавайте в правоохоронні органи. Я готовий відповісти за те, що ми фінансували телеканал АТР. Я більше того, я пишаюсь тим, що я був міністром, який фінансував ваш канал. А те, що там негідники, які в ім'я якихось хвилинних інтересів, яким здається державних, роблять в угоду московським правителям перешкоди діяльності вашого телеканалу, то мені здається, ця ганьба ляже на них вічною плямою, яка ніколи не буде змита з їхньої чорної душі. В принципі, ви пояснили, доброго дня ще раз, Христина Бондаренко, пане Андрію. Ви пояснили мету, так, досить оптично, так, яку робить нинішня влада. Питання наступне, так, що робити далі? Сьогодні був призначений новим головою Офісу президента Андрій Єрмак. Є певні розмови щодо цієї кандидатури, його причетності, непричетності, зв'язків. Цікаво почути вашу думку. Як зміниться, по-перше, політика українська стосовно Криму в тому числі? І чи слід очікувати щось для телеканалу АТР в цьому розрізі, в тому числі так само? Політику кримську не формує Андрій Єрмак чи Андрій Богдан. Так. Політику кримську формує президент України. Всі інші її реалізують. Моє особисто суб'єктивне враження таке, що відношення і до кримських татар, і до їхньої боротьби сьогодні як мінімум насторожене з боку нинішнього президента. Якщо це так, далі чиновники, вони ж тримають ніс по вітру, правда? І вони всі розуміють, як себе треба поводити в таких умовах. Зміниться позиція президента, зміниться політика.